Доброго ранку! На годинок у 7:30, тож ми розпочинаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до новин. Миколаївські лікарі врятували життя породіллі з важкою патологією та її новородженій дитині. Це стало можливим завдяки спільній роботі обласних спеціалістів, співробітників Центру переливання крові та небайдужим містянам. 25-річну жінку доставили до обласної клінічної лікарні у важкому стані на 36-му тижні вагітності. Протягом 6 днів пацієнтка перебувала в реанімації. На момент пологів у жінки впав рівень лейкоцитів та тромбоцитів. Лікарям довелось терміново звернутися до центру переливання крові. На той момент донорів даної групи не було, але ми підняли картотеку донорів і перезвонили донорам, які постійно здають кров. Вони відгукнулися, і ми знайшли за пару годин 3 донорів. Незважаючи на ускладнення, жінка вижила та народила здорову дівчинку вагою 2 кілограми 300 грамів. Стан дитини на момент народження оцінюється за шкалою Абгара – 7-8 балів. Наразі породілля отримує всю необхідну медичну допомогу в нашому відділенні. Наразі дитину перевели до педіатричного відділення, де вона знаходиться під цілодобовим наглядом лікарів. На сьогодні дитина знаходиться у нашому відділенні вже 3-ю добу. Догляд за нею здійснює медичний персонал. Стан дитини стабільний, вона обстежена. Практично за перші 2 доби. Наразі її стан і ці результати обстеження відповідають неонатальному періоду, в якому знаходиться ця дитина. Матері ж до того, як її випишуть, доведеться пройти серйозне лікування. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Отримати струм від картоплі, сконструювати 3D-принтер та очистити воду у побутових умовах – ні, не проблема. На один день бібліотека імені Марка Кропивницького стала мекою для юних винахідників. Тут вперше відбувся фестиваль «STEM-освіта-2018». Електронний турнікет бібліотеки нарахував понад 200 учасників. Вік юних науковців – різниця. Дехто працював над винаходами групами, хтось сам. 11-класник Олександр власноруч сконструював 3D-принтер. Наразі він готовий на 90%. Поки що немає коштів доробити, пояснив Сашко. Я сконструював Delta 3D-принтер. Він може друкувати деталі з пластику розмірами 20 см і 100 до 45. Цей Delta-принтер я збираю вже як 3 тижні. І проєктував сам, деталі купував. Загалом зараз вже було витрачено $240. Фізика, математика, роботомеханіка, хімія – далеко не всі галузі, в яких школярі демонстрували свої розробки, розрахунки та макети. Група гімназистів представила водоочисний пристрій, який має свої особливості. Ми вирішили сьогодні презентувати проєкт дистилятора води, тому що, на нашу думку, це найкращий від фільтрації води на даний момент, оскільки він з брудної води може зробити чисте H2O, а за допомогою мінералізатора він може зробити ідеально для пиття воду. Поки одні винахідники роблять ідеальну воду, інші працюють у галузі енергозбереження. Що ж спільного може бути між картоплею, мідними пластинами, дротами, лампочкою та калькулятором? Кожна картоплина виробляє певну кількість електрики. Якщо ми їх послідовно з'єднуємо, ми сумуємо ці значення, завдяки чому ми можемо запалити лампочки або навіть порахувати щось на калькуляторі. В іншій залі показали експозицію, присвячену хімічним дослідам та розрахункам, а також їх результати. Вирощуються кристали з суміші мідного купоросу. Півтора місяця десь вони вирощуються приблизно. І оця градка, вона нагадує повністю кристал, модель, ну, сполуку кристалу. Учасники фестивалю обмінялися досвідом, ідеями, знаннями. Вже треба, щоб діти, які мало чого дізнаються, так, більше за комп'ютером, щоб вони могли сюди приходити та дізнаватися щось нове. Сама ж абревіатура STEM в перекладі з англійської означає «природні науки, технології, інженерія та математика».
Ми надіємось дуже. Сьогодні весна, весна – це завжди початок чогось нового, розвитку, що наш фестиваль теж стане таким початком розвитку науково-технічного, сучасного прогресу, технології сучасної в нашому місті. І ми виростемо і будемо радіти нашим майбутнім науковцям саме в цій галузі. Також учасники фестивалю переглянули наукове відео про винаходи провідних закордонних та вітчизняних розробників. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Зустрінемось вже о 8:00. Не перемикайтесь.